Замело так, як не було за всю зиму. Сніг почав сипати вже з 3-ї години ранку вівторка. Він йшов, не зупиняючись ні на хвилину. Лише час від часу посилювався та переходив у мокрий. Знаючи прогноз від синоптиків, харківські двірники були готові до погіршення погодних умов. Тож вийшли на свої бойові пости на годину раніше, ніж зазвичай. Новобаварський район, вулиця Переможців. За пару дворів – виїзд із Харкова. Тут, як і в центральних районах міста, на повно працювали двірники, звільняли пішохідні доріжки та внутрішні кварталки від снігових заметів. Сніг – це завжди радість для малечі. Для нас, працівників комунального підприємства «Харків благоустрій», це екзамен. Люди, які виходять зранку на роботу до себе, повинні йти з гарним настроєм. Щоб вони вийшли, сніг був почищений, посипано. Для цього у нас в Новобаварському районі працює, на сьогодні вийшло в 6 годин ранку, 110 працівників з ручними лопатами. На допомогу їм вийшли 4 трактора, 2 кія, 2 білоруса 320, а також засоби малої механізації. Це 6 мотоблоків. Мокрий сніг, він прилипає до лопати. Дійсно, отвалами тракторів краще підбирає. Але зараз закінчиться сніг, і ми управимося зі своєю роботою. Тротуари будуть прочищені, і буде комфортно нашим людям. І зробити це було потрібно у 590 дворах та на 110 вулицях, що є у Новобаварському районі, додає Наталя Зеленська. Робота не з легких, кажуть комунальники. Проте боротися з наслідками не годи для них вже давно не іспит. Були зими і більш снігові. Проте не все так просто у роботі. Хочу звернутися до мешканців наших, щоб вони, дивлячись, яка погода, не паркували машини для того, щоб ми краще почистили сніг, для того, щоб краще їм було виїжджати потім з дому, для того, щоб краще їм було просуватися, для того, щоб краще гуляти з дітьми було, щоб було їм комфортно, удобно, щоб вони були всі з настроєм, щоб наш Харків процвітав, і щоб наші люди раділи, що працюють такі добросовісні, такі активні, такі дворові наші робочі. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя.